Сьогодні було... До речі, було довго. Було довго. Але було все дуже предметно. Зеленський проти Путіна. На чию користь нічия? Чому Росія не віддає Україні контроль над кордоном на сході держави? Яким буде основний закон про особливий статус Донбасу? На що погодяться українці? Я в пані, і мене втомили, втомлені чоловіки-політики. Я їм кажу, ідіть під три чорти. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Що це означатиме для України? Сьогодні будемо говорити про це і в цій студії. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Я не розумію. Як можна втомлюватись, якщо твоя держава вислизає тебе з рук? Четвер, 12 грудня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.